Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Україна відзначає День Незалежності. У Миколаєві цього дня була запланована хода містом, а також багато розважальних локацій. У Миколаєві стартував фестиваль вуличного футболу Street Food Fest. Організатори підготували 5 локацій, у яких змагатимуться хлопці та дівчата від 12 років. І сьогодні Україна відзначає День Незалежності. У Миколаєві цього дня була запланована хода містом. Хто був організатором і хто виявив бажання брати в ній участь – у наступному сюжеті. Біля пам'ятнику Шевченку збираються миколаївці – учасники святкової ходи, присвячений Дню Незалежності України. Святкова хода розпочнеться звідси, пройде повз пам'ятник В'ячеславу Чорноволу, а закінчиться біля пам'ятника Миколі Аркасу та меморіалу героям-ольшанцям. Починаючи з 92-го року, я думаю, Миколаїв – єдине місто в Україні, де ця хода традиційно відбувається 27 років поспіль, без зміну. Організатором традиційно виступає Народний рух, долучаються інші політичні партії. Деякі роки разом з владою то відбувалося. Я сподіваюся, можливо, і в цьому році так відбудеться. Ми традиційно ходили по вулиці Шевченка. Останні роки після Майдану Гідності ми йдемо вулицею Велика Морська, але точки, куди ми йдемо, традиційно не змінюються. Побачили прапори і намети 4 політичних партій. Їхні представники зібрались разом. 9-та година. Має початись мітинг. Дозвольте мітинг до 27-ї річниці незалежності України оголосити відкритим. Слово надавали всім бажаючим. Требуємо нормального відношення до нас, нормального відношення до держави. А отримуємо кожен раз грошини, офшори, нові схеми. Я за агітацію. А де свято? Я за агітацію. Українською. Українською мовою. Ви знаєте, нам не треба провокаторів. Ми самі інколи провокуємо те, що як то говориться. То, що я написав десь, ще, Боже мой, 30 років назад, єднаймося, українці, бо втім наша сила, поодинці, соломинці, нас біда косила. Але ми такі різні зараз, ви знаєте, одні, свобода думає, що вона сама краща, рух думає, що він самий кращий. Нова організація теж, мабуть, вважає так. І всі в рознобіч працюють. Ви знаєте, це настільки страшно. Поки говорив поет, четверта партія, яка на початку заходу відокремилась, вишикувалась на свій мітинг. На чому я закінчую слово і вигукую. Слава Україні! Героям слава! А зараз ми з вами покладемо квіти до пам'ятника Тарса Григоровича Шевченка і шикуємося в колону. Між учасниками двох мітингів виникла суперечка. Невеликий мітинг біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. І тут говорили про єдність. І найсумніше то, що є сили, які не можуть поєднатися навіть в день найвеличнішого свята України і вважають, що вони чимось кращі чи інші від інших.
Далі за маршрутом вулицею Великою Моською. Її частково перекривали патрульні, забезпечуючи рух колони. Пройшлися вулицею Соборною. За півтори години дістались кінцевого пункту – пам'ятного знаку історику Миколі Аркасу. Ми багато чого досягли, здавалося би. От те погано, те погано. Це неправда. Сьогодні Україну знає весь світ. Сьогодні якась загублена країна в світі може не знати свого гімну, може не знати свого президента, свого прапору. Український знають всі. Підійшли учасники паралельної ходи. Змішуватись цим мітингом не стали. Пішли до меморіалу десантників-ольшанців. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А в дитячому містечку Казка відбулося свято «Кольори держави жовто-блакитні». Молодші розважали конкурсами, вікторинами та концертною програмою від військового оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти. Сьогодні дитяче містечко Казка підготувала програму з циклу «Кольори веселки». Сьогодні дітям треба прийти в одязі з елементами жовто-синього кольору. За це вони отримають подарунок. Також ми запросили оркестр 36-ї окремої бригади морської піхоти, який з радістю погодився виступити у нас. На дітей очікують ігри, танці, виступ оркестру та подарунки. Розпочали з конкурсів. Далі перевірка знань. Як називається основний закон України? Конституція, вірно. У якому році було проголошено незалежність України? На черзі виступ військового оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти. Нас запросила дитяче містечко Казка для того, щоб сумісно для дітей, як і маленьких, як і дорослих, провести якби такий захід. Були і заокеанські рок-композиції. Відігравши декілька композицій, музиканти зняли кітелі і влаштували шоу-програму. Професійним музикантам виконувати композиції допомагала малеча. Після концерту малечі дозволили пограти на музичних інструментах. Проходило багато концертів, і грали на інструментах, і що сьогодні самий кращий день. Для мене День Незалежності – це, ну як би так сказати, ну я думаю, що для мене це як саме краще свято в світі. Для мене як найкращий праздник в світі. Ми просто тут не живемо, живемо в Херсоні. Ми просто тут не живемо, живемо в Херсоні. А ми приїхали сюди у Миколаїв. Хоч тут і нема пляжу, але нам тут дуже подобається. Тут дуже класний оркестр, ось. І хоч не Скадовськ, нам дуже подобається тут. І хоч це не Скадовськ, но нам дуже подобається тут. Мені так подобався дуже барабан. На ньому так класно грати. Враженнями поділились і музиканти.
Ну, публіка відреагувала досить тепло, досить, навіть можна сказати, неочікувано гарно. Коли бачиш таку якби енергетику, відчуваєш, що ну, насправді вливається в атмосферу і все дуже як все само собою відбувається. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. В Миколаєві у виставковій залі будинку художника відкрилась виставка двох львівських художників – Тараса Григорука та Віктора Проданчука. «50 на 50» – так назвали автори свою експозицію. Виставка в Миколаєві відкрилась в рамках всеукраїнського туру, який стартував у 2017 році у Львові. Протягом цього року роботи художників бачили глядачі у Харкові, Дніпрі та Одесі. В Миколаєві на стінах та вітринах понад 50 живописних та графічних робіт, скульптурних композицій. Ми робимо культуру. Ми несемо культуру в Україну з одної частини, в іншу. Ми її показуємо людям, знайомимося з людьми, спілкуємося, обмінюємося думками, енергетикою, даруємо позитив, бо все ж таки ми робимо красу. Віктор Проданчук привіз до Миколаєва роботи, виконані в авторській техніці. У мене десь біля 40 робіт. Ну, це не частина моїх робіт, бо зараз одночасно в мене там і в Самборі виставки, в Німеччині, і в Харкові. У мене дуже багато всього робиться насправді за рік, за день, за тиждень. Я роблю, в мене авторське мистецтво. За основу я беру нашу етніку, це є трипілля, скіфи, сармати. Я дуже люблю цю енергетику і роблю, даю сучасний якби код, кодую це і даю сучасному прояву. У мене там натяки є. Це тільки для людей, які трошки розбираються в культурі, мистецтві, в прадавніх наших культурах. Не це відчує. Хто не розбирається, ну хай думає, читає. Що таке графіка? Вся графіка споконвіків – це мідні пластини, їх там шкрябують, травлять і катають. Я беру пластини пластикові, кидаю під ноги на своєму виробництві, я ще реставрую Львів. Люди два тижні по тому ходять, я потім їх витираю, шкрябую, в мене є рукотворник. Я завжди роблю, як не всі. Я завжди в кожному намагаюся свій хід знайти. Беру пластину з пластику, потім я її беру, і кидаю на ній вугілля, каміння, і ходжу по ній шкрябою. Потім я це щищаю, потім беру фарбу, поливаю, знову щищаю, потім беру паяльну лампу і її всю смажу, відбиваю деякі от моменти тут є. Потім я йду, свій графік маленьких друкую, велику графіку, а потім її різьблю стамесками. Потім беру металеві штуки і ще її сюди. Ну, дуже довгий процес. В одній роботі по 10 технік. Починаючи паралельно від... там задуму, ну десь місяць, напевно. Але це робиться один. У мене поверх 15 серій, і кожну, я от ту серію підтягую, ту підтягую. Ну. У мене взагалі десь 350 робіт всіх ну, налічується моя колекція. І що тут зображено? Що ви це дерево життя. Це? Дерево життя. От бачите, кажуть, воно таке колюче. А воно від людей. Дерево обороняється, бо його пилять, ріжуть, розумієте, така є тут така річ, що воно колить, розумієте, бо все ж таки ми нищимо дерева. От воно у нас прадавнє таке дерево життя, дерево роду, просто дерево, будяк. Тут багато таких кодованих речей, а тут накладено дійсно гілля кислотрофовий, ми кроваві, бо все ж таки ми нищимо природу. У сусідньому залі живопис Тараса Григорука. Це постмодернізм. Такий напрямок, його інакше називають фольклорним живописом, ще називають його модерном, але це і постмодернізм. Я коли беру полотно, я ніколи не знаю, що на ньому вийде. Я не можу планувати роботу, я не можу, от так само, як я пишу вірші, так само і пишу живопис. Я не планую ніколи. Я, от знаєте, є бурмотіння, що йде з середини. От тоді воно виходить так. Тарас Григорук привіз до Миколаєва картини, написані протягом останніх 5 років. Колористику своїх робіт пояснює так. Це спосіб життя. От ви в степу, ви в Миколаєві знаходиться на рівнині. Дуже гарно проглядається горизонт.
Горизонт, видно, от я їхав сюди, я вперше в Миколаєві, і дуже гарно можна побачити захід сонця, схід його. Я родився, виріс в горах, де немає того горизонту. Одна з робіт «Пристрасті буття» складається з 12 живописних елементів. Це єдина композиція, одна робота, одна серія робіт. Тобто це одна площина, одна життя, яке, от я ж пояснюю, яке я проживаю, яке навколо мене. Роботи, мої роботи просто розшифровуються. Вони треба сидіти, читати і розшифровувати. Якщо ви зумієте, якщо вам чуть-чуть відкриється душа, щоб сприйняти їх, я буду вельми щасливий. В Миколаєві виставка працюватиме протягом 2 тижнів. Далі художники продовжать тур Україною, який до кінця цього року закінчить у Львові. Євгенія Голубова, Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартував фестиваль вуличного футболу «Street Food Fest». Організатори підготували 5 локацій, у яких змагаються хлопці та дівчата від 12 років. Захід триватиме 3 дні. Панафутбол, тенісбол, футбольний більярд. Саме такі різновиди відомої у світі гри підготували організатори фестивалю. 4 локації з 5 для Миколаєва є новими. Панафутбол ми представили в прошлому году. Панафутбол ми представили минулого року. Доволі таки зайшло, можна сказати, якщо простими словами, нашому молодому поколінню. Остальні 4 площадки, які назвали. Інші 4 майданчики, які я назвав, це вперше буде сьогодні представлено у нашому місті. До цього ніхто цього не робив у нас. В Україні, може, десь і було, але люди, я вважаю, не зовсім добре постаралися, щоб це вистрілило. Участь у фестивалі можуть брати і хлопці, і дівчата віком від 12 років. Кожен майданчик – це окремий різновид футболу. Можна грати парами або сам на сам. У панафутбол частіше грають 2. Матч триває 3 хвилини. Перемагає той, хто більше заб'є. Можна перемогти достроково, якщо прокинеш супернику м'яч поміж ніг. Андрій Черкасов розповідає, більшу частину вільного часу присвячує панафутболу. Каже, ця гра подобається своєю видовищністю, але вимагає від гравців серйозних технічних навиків. Так, мені просто подобаються оці ось, як я сказав, фішки з м'ячем. Мені це подобається, воно красиво, витончено, людям теж це, в принципі, подобається. Тому я і хочу цим займатися. Ну і в футболі воно якби теж допомагає. У тенісболі правила ідентичні настільному тенісу. Куля може вдаритися об землю не більше 1 разу. Грають до 11 очок. У футбольному більярді правила такі ж, як у американському різновиді більярду традиційного. У грі швидко гол на ворота натягують спеціальну тканину, на якій вирізають 2 дірки – у нижньому та верхньому куті. Переможе той, хто швидше влучить м'ячем у ці розрізи. П'ятнадцятирічний Данило Палій займається у футбольній академії Одеського Чорноморця. Хлопця запросив до Миколаєва його друг, аби разом взяти участь у фестивалі. Серед розмаїття локацій Данилові найбільше імпонує панафутбол, але свої сили футболіст планує випробувати у всіх видах програми. Панафутбол повинен давати емоції, причому хороші. Тобто перемога не головне. Головне – участь з такими хорошими людьми, як ці. Ну, в цьому році багато чого нового. Теніс, більярд. Тому можна спробувати себе у чому завгодно. Перший день фестивалю ознайомчий. Відзавтра учасників реєструватимуть, а у неділю відбудеться власне змагання. На кожній локації буде свій переможець. У наступному році організатори хочуть презентувати ще більшу кількість майданчиків. Всі зусилля спрямовані на оздоровлення підростаючого покоління. Во-первых, ми виступаємо за те, щоб молодь як можна. По-перше, ми виступаємо за те, щоб молодь якомога менше проводила часу завдома. За комп'ютерами, виходила на вулицю, тим більше, коли така гарна погода, і займалася яким-небудь спортом. Ми надаємо такі майданчики, тобто ми надаємо доступність до спорту, тому що у нас у місті не так багато хороших, якісних спортивних майданчиків, де можна вийти і з задоволенням пограти. Так.
Ось тому фестиваль, у першу чергу, це таке місце, де збираються давні друзі, нові знайомства, які з'являються. Тобто збираються люди зі спільними інтересами, знайомляться, проводять час чудово. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!